12 година в Україні. На інтері час новин. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Двох військових поранено минулої доби на Донбасі. Півсотні разів російські бойовики обстрілювали позиції українських захисників. Найбільше від ворожих атак потерпає Донецький напрямок. Там російські найманці найчастіше обстрілюють Авдіївку. Увечері з мінометів з боку окупованої Ясинуватої вели вогонь по Донецькій фільтраційній станції. З зенітної установки російські загарбники обстріляли опорні пункти Збройних сил України біля Кам'янки. Від атак ворога на Донбасі потерпають і військові, і мирні жителі. Напередодні наша знімальна група побувала у прифронтових Мар'їнці та Красногорівці. Передові позиції у Мар'їнці. Тут лінія фронту пролягає прямо на міських вулицях. Міномети працюють, СПГ працюють. Бувалося, бо БМП приїжджали в гості, так сказати, поприветствувати. Значить, треба десь от, ну, час тільки 20-2, а там вже розпад захотіли. Нам демонструють наслідки нещодавнього обстрілу позицій автоматичною гарматою БМП. Усе навколо, в наскрізних отворах. Трисантиметрові снаряди з легкістю пробивали будинки на виліт. От вона пройшла снаряд сюди, ударилась, розбила шухлядку, і тут ще круг розбила. Потім от тут кришу розворотила. А на менші калібри військові часто не звертають уваги. Вони потихеньку почали стріляти, витягували. Ми наблюдали, откуда стріляють. Ці позиції їх не висікали. А це вже околиці сусідньої Красногорівки. Тут бойовики часто накривають вогнем міські вулиці. Днями дісталося місцевій лікарні. Був приліт зі сторони тимчасово окупованої території. На цій території постраждалих не було. Несподівано неподалік лунає вибух. Уходимо за туди, туди уходимо. Слухаємо виходи. 82-я, скоріше всього. Небезпечно тепер і на дорозі між Красногорівкою та Мар'їнкою. Днями місцевий житель потрапив тут під шалений обстріл бойовиків. Машина виїхала з Мар'їнки, їхала в Красногорівку, місцевий мешканець. Пуля калібра 7,62 зачепила стойку праву, пройшла по касательній, по стеклу і ушла десь на сторону. Врятувала швидкість. Тепер цю ділянку краще перетинати на максимальному прискоренні. Травень виявився для Донбасу вельми гарячим. Анастасія Старовойт, Руслан Снищук, Вадим Ревун, Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер». Легендарні кіборги, спецпризначенці 3-го полку, відпрацьовують стрибки з парашутом. У Кропивницькому на полігоні аеродромі розпочалися масштабні повітряні тренування. Військові випробовують нові парашути іноземного виробництва. Короткий інструктаж, теорія, і хлопці стають до укладки парашутів. Їх для себе кожен пакує самостійно. Контрольна перевірка, чоловіки шикуються та сідають на борт. Вертоліт Мі-8 здіймається у повітря на висоту 600 метрів. Стрибок, вільне падіння та приземлення. 35-річний спецпризначений з позивним «Кроль» здійснює свій 51-й стрибок. Перший раз не розумію, що ти здійснюєш стрибок. Ти виходиш, купол наповнюється і там знижуєшся. Лише після приземлення от розуміння приходить, і пройшло вже 12 років з того часу, як я стрибнув перше, але він, ну, завжди от закарбувався ще в той період і залишається в пам'яті. Я б не сказав, що це важко фізично, це важко психологічно вистрибнути в пустоту і летіти, ждати, що набереться купол. Стрибки з парашутом для спецпризначенця – один із головних елементів підготовки, пояснює командир. Тому що найменше тричі на місяць військових відправляють у вільне падіння. Це є одною із головних складових бойової підготовки. Це впливає на згуртування колективу, підняття морально-бойового духу, ну і взагалі фізичну загуртованість наших військовослужбовців. Одним із завдань – це заброс груп в тил противника, так сказати. Це основна функція. Цьогоріч оснащення у кіборгів іноземного виробництва. Військові переконують, парашути зарекомендували себе на відмінно. Даніїл Снісер, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький.
Генеральна прокуратура України хоче заочного суду над Миколою Азаровим та Едуардом Ставицьким. Відповідне клопотання вже передали до суду. Повідомив про це сьогодні генеральний прокурор Юрій Луценко. Він наголосив, що досудове слідство щодо колишніх посадовців завершено, і суд має визначитися з подальшим процесом. Азаров і Ставицький в Україні фігурують у низці кримінальних проваджень. Їх підозрюють у привласненні і розтраті державних коштів та зловживанні владою. Щодо інших корупційних справ, які розслідує ГПУ, то цьогоріч вони принесуть до бюджету України рекордну суму конфіскованих коштів. Це очікування генпрокурора. Він нагадав, що торік за рішеннями судів було конфісковано близько 12 мільярдів гривень. Вибух у Кропивницькому, який наприкінці минулого тижня перелякав жителів одного з будинків міста, був інсценуванням замаху на вбивство. Нові подробиці щодо інциденту повідомила поліція. Нагадаємо, вибух пролунав у п'ятницю вранці в житловому кварталі на околиці міста. Тоді правоохоронці поширили інформацію. Підірвано машину співробітника СІЗО. Чоловік у вкрай тяжкому стані, в лікарні. Усе це розіграли, щоб затримати справжнього замовника вбивства. Ним виявився 32-річний засуджений, який відбуває покарання у колонії номер 14. Між ним та одним із керівників виправного закладу виник конфлікт. У результаті ув'язнений замовив убивство через знайому, яка нещодавно вийшла на волю. І наразі жінку, що має 3 неповнолітніх дітей, затримали. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Інформацію про підготовку замовного вбивства працівники поліції отримали на початку травня. В результаті перевірки вона знайшла своє підтвердження. Завдяки інсценуванню злочину поліцейським вдалося задокументувати злочинні дії підозрюваних. На КПП «Майорськ» в зоні АТО затримали чоловіка, який ховав у машині цигарок на 100 тисяч гривень. Пакунки з контрабандою прикордонники виявили у підлозі автомобіля. Водій мікроавтобуса поводився підозріло, тож машину обшукали ретельніше. На окуповану територію Донеччини чоловік намагався вивезти 3,5 тисячі пачок. Вивезти до Польщі 200 тисяч євро у звичайному пакеті намагався громадянин України. Гроші чоловік не задекларував, поводився підозріло, нервував. Під час огляду його автівки прикордонники Мостиського загону у пункті Шегині знайшли пачки грошей. На порушника склали адмінпротокол, гроші конфіскували до суду. Львівське сміття попливло містом. Напередодні там пройшла сильна злива, вулиці затопило, подекуди розмило бруківку. Разом з заводою попливли купи непотребу. Відео та фото виклали користувачі соцмереж. Люди обурені, пишуть, що сміття не вивозять місяцями. Там заводяться колонії щурів, а ось тепер дощова вода рознесла мотлох дворами, дитячими майданчиками і тротуарами. І чергова гастроль львівського сміття. Цього разу у ніч проти неділі 15 фур вивантажили непотріб на Київщині, просто на узбіччі дороги Українка-Обухів. Місцеві помітили, як бульдозер уже втрамбовує сміття в землю, викликали поліцію. Правоохоронці з'ясували, що фури мають реєстрацію Києва та області, а згідно з накладними на вантаж везли 20 тонн відходів з Львівщини. Машини доставили на штрафмайданчик, викликали власників та проводять розслідування. У львівській мерії вже відреагували на цю новину. Заступник мера Львова з питань житлово-комунального господарства Сергій Бабак заявив, наразі немає доказів, що це сміття з їхнього міста. Та якщо слідство встановить, що це їхній вантаж, то перевізників покарають. Но тим часом активісти з Українки з'ясували, що ділянка, на якій вивантажили сміття, це приватна власність і з боку дороги огороджена парканом. Кому ж належить земля і хто дозволив на ній робити сміттєвий полігон, теж з'ясують. Видно, що свіжі вигрузки, димиться. Тобто це не місяць назад привезли, не півгода. Це от. Ребята, тут основательно все построєно, значить тут... Подождите, забор, тут щось... Тут что-то готовят. Возить довольно-таки много машин. Я так подозреваю, что уровень забора, вот эти 2 метра, вся эта площадка должна была быть завалена мусором. Если бы мы не увидели, то, скорее всего, так оно и было бы. Продовжуємо випуск. Офіційний журнал Євросоюзу опублікував рішення про безвіз для громадян України. Це означає, що їздити до країн ЄС без відповідної позначки у закордонному паспорті українці зможуть рівно за 20 діб.
Уперше перетнути кордон із Шенгенською зоною та іншими державами Євросоюзу без візи власники біометричних паспортів зможуть у ніч проти 11 червня. Перше президентське турне Дональда Трампа триває. Сьогодні американський лідер відвідає Ізраїль. У планах зустріч із прем'єр-міністром країни Бін'яміном Нетаньягу та поїздка до Єрусалима. Там президент США відвідає музей Голокосту, храм Гробу Господнього та стіну плачу. У Віфлеємі Дональд Трамп зустрінеться ще й з лідером Палестини Махмудом Аббасом. В Ізраїлі останні приготування посилюють охорону та навіть докладають дороги. Фонд Іванки Трамп отримує 100 мільйонів доларів від шейхів Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Дочка президента США саме формує фонд жінок-підприємців. Пообіцяла шейхам, що організація допомагатиме жінкам Близького Сходу боротися за свої права. Нагадаю, дводенний візит самого Дональда Трампа до Ер-Ріяда теж був вдалим. Президент США уклав контракти із Саудівською Аравією на 380 мільярдів доларів. З усієї американської делегації ЗМІ розкритикували лише міністра торгівлі. Журналісти помітили, як Вілбур Рос міцно спав під час важливих перемовин Трампа з шейхами. Пекін попросив Вашингтона на 100 діб відкласти запровадження нових санкцій проти Північної Кореї. За цей час влада Китаю пообіцяла переконати КНДР відмовитися від ядерних випробувань. Японські видання пишуть, нібито саме про це домовилися Дональд Трамп і Сі Цзіньпін під час візиту китайського лідера до Сполучених Штатів. Нагадаю, напередодні у КНДР провели чергові ракетні запуски. Балістичні снаряди пролетіли 500 кілометрів та впали у Японське море. Сьогодні у Нью-Йорку відбудеться позачергове засідання Радбезу ООН за зачиненими дверима. Дипломати радитимуться щодо північно-корейської ядерної загрози. Мода для допомоги. Шоу із такою назвою влаштували зірки шоу-бізнесу на кінофестивалі у Каннах. На подіум виходили професійні моделі та актори Гайді Клум, Антоніо Бандерас та Наомі Кемпбелл. Саме британська супермодель – засновниця благодійної акції «Моді для допомоги» вже 12 років. Разом з іншими знаменитостями Кемпбелл збирає гроші для допомоги хворим або знедоленим дітям. У нью-йоркській кондитерській печиво перетворюють на портрети відомих політиків. Найбільший попит мають бісквіти з зображенням президента США Дональда Трампа. Щоб їх придбати, покупці навіть шикуються у довжелезні черги. Більше подробиць у нашому сюжеті. Сара Сильверман – художниця та кондитер за фахом, мріяла про власну справу кілька років. Дівчина знайшла приміщення у Нью-Йорку та купила обладнання. Їй здавалося цього досить, а смачні тортики, кекси та печиво будуть купувати як гарячі пиріжки. Але спершу покупців було вкрай мало. І тато дівчини підказав зображувати на печиві самого Дональда Трампа. Солодкий портрет вийшов вдалим. Це був ідеальний час. Батько справді мав рацію, адже перший тур виборів, праймеріс, збігся з початком роботи нашої кондитерської. Я пам'ятаю, практично кожен перехожий зупинявся, аби роздивитися печиво з Трампом на вітрині. Оригінальні бісквіти миттєво стали популярними. Невдовзі дівчина почала малювати інших відомих політиків – Хіларі, а також Берні. Сара фізично не встигала, тому довелося найняти нових працівників. Тепер за один день усій команді вдається виготовити 40 кексів. Але над цим працюють щонайменше троє кухарів. Один кондитер випікає, решта створюють спеціальну глазур для портретів. І лише тоді за пензлик береться сама Сара. Ця робота стала для неї новою вершиною майстерності. Дівчині вдалося реалізувати свої художні здібності. Люди з повагою ставляться до президента. Часто купують печиво не для того, щоб його з'їсти, а на сувеніри та подарунки рідним. Але кілька покупців використали наше печиво у негативних відеороликах. Кидали печиво чи їли неначе якогось монстра. Звісно, це не подобається моїй команді, адже на наші бісквіти ми тратимо чимало зусиль. З іншого боку, вони приносять нам хороший прибуток. Серед творінь дівчини – портрети Фріди Калло, Мішель Обами, Каті Перрі, а також відомих акторів та співаків. Утім, саме Дональд Трамп залишається одним із солодких бестселерів і після виборів. Даніл Снісер, Наталія Шумакова, новини, телеканал «Інтер».
Минула ніч видалася галасливою у Мадриді. Там гуляли футбольні вболівальники, відзначали довгоочікувану перемогу клубу «Реал» у чемпіонаті Іспанії. Команда влаштувала парад містом, їздила вулицями Мадрида автобусом. Потім усі охочі вітали гравців на площі Сібелес. «Реал» став чемпіоном Іспанії вперше за 5 років. Загалом золоті медалі іспанської першості королівський клуб виграв у 33-тє. Ну а фінал футбольного кубку ЮНІСЕФ цими вихідними відбувся у Києві. На столичному стадіоні зійшлися дитячі шкільні команди зі східних прифронтових областей. За грою майбутніх зірок українського футболу спостерігала Ольга Сас. Він міг бути зіркою Луганської «Зорі». Саме там Олексій робив свої перші кроки як футболіст. Та на початку війни довелося покинути і улюблений клуб, і рідний Луганськ. Взриви були, страшно було сильно. Кожен день з утра і по вечорам стріляли. Тепер він в Києві захищає честь шкільної команди із Марківки, це на Луганщині. Тут вони зустрілися із суперниками 4 областей – Дніпропетровської, Запорізької, Харківської та Донецької. Протягом 2 місяців вони змагалися, щоб вийти на ось це поле. До фінальної частини турніру прийшли 8 команд. Це найкращі гравці з-поміж 5 тисяч учасників. Третина з них – дівчата. Це обов'язкова умова турніру. Вони грають в команді на рівні із хлопцями. Вікторія із Дніпра уперше на змаганнях такого рівня. Але в команді стала зіркою за вирішальний гол у фіналі. Ми грали з Сєвєродонецьком, і Роман Чербіна мені дав пас, і, виходить, він хотів пробити поворотом, але не попав, я встановила м'яч, звичайно упала і забила гол. Много дітей-переселенців, така ситуація в країні, і у них десь, може бути, не вистачає цієї радості, не вистачає улыбок. А такі моменти, чоловік в будь-якому випадку, коли в грі, забуває об этом, і особливо, якщо ще й виграє, то взагалі емоції йдуть через край. Так іноземні благодійники прагнуть підтримати українських діток, які у такому ранньому віці зіткнулися із наслідками війни. Це фантастична ініціатива, тому що за змаганнями ховається дещо більше. Це спосіб об'єднати дітей, навчити командної роботи. Вони вчаться солідарності, взаємної підтримки та поваги до інших. І я впевнена, що такі вміння ці діти понесуть із собою у доросле життя. А от кубок за перше місце за підсумками фіналу цьогоріч поїде до Енергодара на Запоріжжі. Ольга Сас, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер». Один із найстаріших у Європі велотреків знову запрацював. 3 роки тому велогромада Києва почала боротьбу за його відновлення. І цими вихідними кияни та наша кореспондент Наталія Савченко стали свідками відкриття оновленого циклодрому. Уперше за кілька десятків років трибуни київського велотреку заповнені ущерть. Сотні киян прийшли подивитися на урочисту церемонію відкриття циклодрому, виступи акробатів та 3D-шоу про історію спортивної арени. За понад 100 років існування на столичному велотреку виросло кілька поколінь трековиків. Тут, у самому центрі столиці, тренувалися 1,5 десятка чемпіонів світу та проводили міжнародні змагання до 2004 року. Відтоді велотрек руйнувався. Згодом його продали та планували знести, аби побудувати житловий комплекс і парковку. Тоді на його захист вийшли ветерани велоспорту та місцеві жителі. Вони власноруч розібрали завали і згодом домоглися повернення велодрому у власність міста. С каждой акцией, с каждым субботником здесь количество участвующих увеличивалось все больше и больше. Появился определенный актив, который начал заниматься именно постоянно вопросами велотрека, юридическими проблемами, общением там с чиновниками. Когда вопрос уже стал о реконструкции велотрека, эта тема была уже настолько раскручена, уже никто не был против этого. Володимир Мельник був одним із перших, хто став на захист історичної споруди. Тепер він судить перші за 13 років змагання, які приймає циклодром. Під час перегонів спортсмени набирають швидкість до 80 кілометрів на годину, тож полотно має бути бездоганно рівним. Юрій неодноразово представляв збірну Києва на міжнародних змаганнях. Каже, чемпіонат України тут можна проводити хоч сьогодні. Полотно готове, їдеш рівно, на будь-якій скорості не кидають, ну, то, що треба. Звісно, б хотілося, щоб ще накрили весь трек від осадків. Це було б ідеально, ну, і
Тоді можна було б займатися круглий год. Бюджету міста реконструкція обійшлася у майже 100 мільйонів гривень. Експерти кажуть, тепер тут можна проводити навіть чемпіонат Європи у теплу пору року. В інший час тут тренуватимуться учні спортивних шкіл, юнацькі та дорослі збірні з перегонів на треку. Користуватися велотреком зможе кожен охочий, однак на віраж пускатимуть лише підготовлених трековиків або новачків у супроводі інструктора задля безпеки самих спортсменів. Наталія Савченко, Богдан Савруцький, Сергій Єрьоменко, новини телеканал Інтер. Новий рекорд зі слеклайну встановив німець Фрідріх Кюне. Він пройшов понад 1,5 кілометра канатом, натягнутим між двома вершинами у французьких Альпах. Студент подолав відстань у 1600 метрів. Це удвічі більше, ніж була у попереднього рекордсмена. Юнак каже, концентрація і витримка були на межі, адже по канату він йшов майже 2 години. Чотирилапі друзі, які рятують життя. Напередодні у столиці обрали найкращого собаку-охоронця. До участі зголосилися власники 20 домашніх улюбленців різних порід, від бульдогів до московських сторожових. На турнірі побував і наш кореспондент Даніїл Снісар. Вийшла? Дай вам. Молодець. Дворічний сенатор, представник московських сторожових, радо вітається із журналістами. Попри свою габаритну статуру, до незнайомців собака не проявляє жодної агресії. Власниця велетня каже, сенатор – урівноважений пес завдяки постійному дресируванню. Ми можемо не переживати за сохранність нашого дому і за здоров'я свого дитина, коли ми його залишаємо. Тому ми стремимося до того, щоб у нас собака була і охранником, і послушним, і другом. Дресирувальні навички господарі зі своїми улюбленцями демонстрували напередодні. Поблизу столиці вони зустрічаються кілька разів на рік, аби розіграти Кубок Києва за кращого собаку-охоронця. Тобто, люди, які навчають своїх собак по даній програмі, вони підтверджують даним виступленням, що їх собака виконує базові команди послушання необхідні, що вона вміє реагувати правильно на якісь нестандартні ситуації в міських умовах і що вона зможе в потрібних ситуаціях, тільки коли угрожає опасність, захистити господаря. Змагання відбувається у 3 етапи. Найпростіший – слухняність на виконання базових команд. Наступний – більш складний – соціалізація. Тут перевіряють реакцію чотирилапих на нестандартні ситуації, які нерідко трапляються у місті. Наприклад, зустріч з галасливою юрбою. Балтика – собака породи німецький дог, тільки починає робити свої перші кроки в охоронному дресируванні. Її власниця Інна каже, порода та розмір домашнього улюбленця значення не мають. Навичками правильної поведінки має володіти кожен пес. Вона тільки починає виступати в спортивній дресировці, в охоронній дресировці. Тобто в дресировці вона ще не молода. Якщо собака дресирована, то господар може її управляти при будь-яких роздражителях. Головна шумова 3-го етапу турніру – захист свого господаря. Інструктори імітують злочинців, які намагаються напасти на людей. Наступний такий турнір дресирувальники влаштують уже влітку. Тим часом господарі чотирилапих нагадують усім власникам собак. Незалежно від того, як поводиться пес, у натовпі він завжди має бути у намордніку. Даніїл Снісар, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер. Цими вихідними Україна відсвяткувала День вуличної музики. У 40 містах на вулиці вийшли сотні музикантів. В одній лише столиці до дійства долучилися майже 200 професійних виконавців та аматорів. Як це було, бачила і чула Поліна Спасенко. У них є 10 годин, з десяток майданчиків просто неба і тисячі слухачів, щоб зіграти свої улюблені хіти, то досхочу поімпровізувати. Музиканти з усього Києва зібралися в центрі столиці. Грають, слухають, шукають нові мелодії. Фанат фанку і джазу на ім'я Роні, і слухач, і виконавець. Якби включаюсь в праздник, стараюсь підібрати. Три літа Гліб з Білої церкви потрібні ноти вже знайшли. Грають кавери улюблених груп. Ми хочемо просто повеселитися, поіграти, дати людям музичку. Хочемо бачити улыбки на лицах інших людей. День вуличної музики в Україні влаштовують 4-й рік поспіль. А починалося все в Литві у 2007-му. Це така міжнародна волонтерська ініціатива, яка була заснована легендарним рок-музикантом Андресом Мамонтовесом. Він з друзями вийшов в центр міста свого Вільнюса. І вони цілий день грали, музикували на вулиці і вирішили, що це дуже класна ініціатива і потрібно продовжувати її і пропагувати в маси.
Цього року до свята долучилися наймолодші музиканти. На дитячій сцені піддають жару 9-річні піаністки Ніка та Стефанія. Ми сьогодні грали Ронда Діабелі, слона, треба багато займатися. Настроїться на виступлення. Да. Жодних обмежень у стилях на дні вуличної музики немає. Учасники гурту «Юко» грають на межі фолку і електроніки. Всім зайшло, всі танцювали, і ми відчували цю енергетику. Спасибо тобі, зритель, большое. Цьогоріч день вуличної музики пройшов більш як у 40 українських містах. Організатори сподіваються, що в майбутньому фестиваль охопить всю Україну. Поліна Спасенко, Юрій Романюк, Іван Матриченко, новини, телеканал «Інтер». І це всі повідомлення на тепер. Наступний випуск буде в ефірі о 17:40. На все добре і вдалого дня.